Служба автодоріг обслуговує 200 кілометрів автотрас державного значення на території області, говорить заступник директора служби Микола Пастухов. В першу чергу була поставлена задача забезпечити проїзд по дорогах міжнародного національного значення. Практично в цілодобовому режимі і вдень, і вночі займалися розчисткою доріг. За ділянку траси міжнародного значення М-12 Стрий-Знам'янка від Хмельницького Катіону і до річки Збруч відповідає бригада Володимира Біленького. Виїхало 8 КДМок, 2 автогрейдера, GBC X3 з отвалами на розчистку зупинкових смуг, автобусних зупинок. Техніка працює за всіма напрямками, додає він. Працівники чистять автодороги від снігу і посипають сіллю і піском. Вистачає суміші. На даний час, на сьогодні, за цю ніч висипали 300 тонн суміші. Заступник директора служби автодоріг розповідає. Не було в нас скарг, у нас є організована цілодобова диспетчерська служба, на службу не надходили. Обласний центр від снігу чистить 19 одиниць техніки. Це вся наявна техніка призначена для цих робіт у міських комунальників. 7 одиниць працюють на тротуарах, 12 – на проїжджих частинах. Чистку міста почали з 22 години і практично вона продовжується до сих пір, машини не зупиняються. Звичайно, хотілося б швидше, але робимо максимум, техніка працює без простою. Вулиці притрушують сумішу дещо іншого складу, аніж автомагістралі, каже Анатолій Статкевич. Посипаємо піщано-соляною сумішю, але в основному сіль з антизлежувачем, щоб місто після чистки мало належний естетичний вигляд. З 22 години по цей момент це 215 тонн сіль з антизлежувачем і 15 тонн пішло в нас піщано-соляної суміші. За його словами, спершу чистять магістральні вулиці. Потім приходимо на другу чергу. Це вже вулиці, які знаходяться між кварталами. Водій хмельницького таксі Анатолій про розчистку доріг каже. Не дуже. По місту не дуже добре причищено. Місцями є нормально, а місцями є дуже погано. В Дубово не дуже добре, на Озерні не дуже добре. Анатолій Статкевич розказує. Різні ситуації. В основному справляємося. Якщо є дрібні якісь зауваження в плані того, що ще якась вулиця не почищена, але не більш того. Аварійності як такої на дорогах ми знову уникли. Анатолій Статкевич додає, цієї ночі його працівники продовжуватимуть чистити дороги і вулиці від снігу та посипати їх. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.